Миколаєві стартували дитячі міжнародні патріотичні змагання «Нащадки вільних», в яких бере участь більше сотні дітей з різних куточків нашої країни, а також з Литви та Молдови. Хлопці та дівчата завітали до бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, де для них була організована невеличка екскурсія. Розпочався захід з шанування пам'яті 59 десантників, які загинули на сході України. Діти поклали до меморіалу квіти, після чого заспівали гімн нашої держави. Армія, готуючи до армії. Тому нам потрібно всім об'єднатися і працювати на благо нашої країни, на благо нашої землі. Військові показали своїм гостям декілька типів стрілецької зброї різних калібрів. Потім продемонстрували макет бойового десантного гелікоптера. Діти побачили декілька тренувальних елементів, які кожного дня відпрацьовують десантники, а також посиділи у БТРі. Такі заходи, вони, по-перше, сприяють тому, що люди воочию бачать, чим займається армія, в якому вона стані. І, по-друге, це виховує дітей в патріотичному руслі, що немаловажно для нас, для військових. Організатори екскурсії вважають, що спілкування з військовими справить враження на підростаюче покоління і підніме їх в їх очах престиж української армії. Нащадки вільних в своїй самій ідеї общення з защитниками нашої землі ставить в пріоритет. Тому ми попросили данную военную часть провести экскурсию, руководство нам пошло навстречу, за что мы им очень благодарны. Юлія приїхала із Черкаської області, щоб взяти участь у міжнародній акції. Враження дуже позитивні. Найбільше мені сподобалося побувати у БТРі. Там, як виявилося, дуже тісно, але дуже багато всяких речашків, кнопочок, які хотілося, звісно, нажати, але нам не дозволили. Незважаючи на те, що дітям не дозволяли фотографувати військові об'єкти, екскурсія подарувала їм чимало цікавої інформації і багато хто привезе додому захоплюючі розповіді про побачене. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.